Это правдивая история. Иван бегом! Будет рассказано в точности, как и было. Приехал еще на край Черкасской области, чтобы собаки покусали. Я предлагаю позвонить до нашего подписчика. У нас в Жумелі є. Маленька зерна бджола. Відгодована, як свинна відгодіє. Да. Вражає те, що це все вже виробляється в Україні. Чого ви вибрали цих? Сталося спонтанно завдяки менеджеру КМЗ. Оце, хто не слухається, сюди закривають. Оце такі тут методи. Це ми так гріємося. Як можемо, так і гріємося. Так, ну, в принципі, оскільки ми там завершили, то я пропоную позвонити до нашого підписника, який тут недалеко. Той, що недалеко. Може, ми по ходу ще заскочимо в гості, тим більше, що ми вже обіцяли. Давай зараз спробуємо, наберемо. Якщо все вийде, то спонтанно. Та недалеко, 100 кілометрів. 100 кілометрів, так. Да. Ну, за два часи. Ну, так. Да. Зараз трошки туманчик. Зараз. Будемо надіятися, що візьме трубку. Зараз не багато? Сьогодні ні. Ну, я тільки переписувався. Алло. Алло, добрий день. Коля. Це Олексій з агросфери. Да. Є минутка у вас? Да, я слухаю. Є така пропозиція, ми тут із командою недалеко від вас. Якщо, звичайно, у вас є можливість нас зустріти, десь через годину, півтори ми б могли до вас приїхати. Що скажете? Да, приїжджайте, нема питань. А що у вас такого необичного? Є що подивитися? Роботи ще якісь робляться? Я теж дивлюся ваш канал «Агросфера». Да. Ми дуже раді. О, дякую. Ну то ми тоді десь півтори години, я думаю, ми. Все залежить від дороги, так. Да. Може півтори до двох годин. Скажу по дорозі підійти. Все, дякую. Все, до зустрічі тоді, чекайте. Все, давай. Ну все, в принципі, нормально. Годинка-дві. Зараз. Причина, що з маленьким садом, так? Да? Так. Да. В нього є там і садик, є садок. Не смородина. Побачимо. Щось там росте. Якісь ростіння є і у них ще якісь роботи є, так що я думаю, ми. Походимо, подивимося, покаже, в принципі, довольний. І ми, ну це багато пишуть, в принципі, ми і обіцяли людям, що почнемо їздити зима, сніг трохи випав. Так мені на тебе дивиться, чи в камеру. Так, може, туди і на мене. І на тебе, і в камеру. Так що поїдемо, подивимося. Тим більше, постараємося в один день убити двох зайців. І так. Всі не забуваємо писати коментар в межах доби, тому ми йдемо далі, а ви залишайтесь у нас на каналі. СВГ Юлія, 2002 рік. Почали налади з 308 гектар, на сьогоднішній день 2568 гектар. Займаємося товарними посівами, насінництво, пшениця, і кукурудза і соняшник. Іван бігом! Мене губи вже замерзли. Я так їхав, я як розкажу, як я сюди їхав. Я їхав, от, як кажуть, два поля й дома.
і чуть не попав. Знаєш, хто ходить навпростець, той вдома не ночує. От я як їхав, зодзвонився з Миколою, що зараз буду, ми недалеко, а трошки не там повернув. Ну, благодаря тому, що машина повноприводна, я все-таки... Ну, ріпаки у вас тут більш-менш нормальні. У минулому році не було. А, до речі, в цьому році на полях, де була кукурудза, найвища врожайність здала там, де після ріпака була. Ну, дуже странно. Коля, розкажи, я так зрозумів, це перші гектари. Давай пройдемо. Да. Да? Перші гектари ці знаходяться, вони буквально там до тих стовпів. Це перші 10 гектарів, які ми посадили. Які в цьому році вже плодоносили. Я зрозумів. Так, оце в тебе йде капля. Да. Одна, друга. А чого дві? Чого дві? Ну, щоб тиск кращий був і полив. На одну рослину в період плодоношення треба налити 10 літрів води. Просто одна труба не справляється, так? Да? 10 літрів води на одну рослинку. А на гектар 3600. Оце зверху ви накриваєте агроволокном, це, щоб не випаровувалося, да? Щоб не так випаровувалося, щоб просто це, що ми там щепуть, тирсу і торф засипали, щоб воно не висипалося. А ну, ще раз, щоб ми вже тут безпосередньо на полі. В тебе є земля. Так. Вона може бути будь-яка? Будь-яка. Може пісок, бути глина, камінь. На асфальті садити. Тобто, я так зрозумів, що цей кущ, він землі не торкається. Тобто він оце в цьому шарі? Так. Тут якщо взяти... глибокі рови йдуть, і тут засипано в кожен з цих ровів щепай, тирси. А, то треба ж викопати так, щось. Так, рову це якої ширини він йде, якої висоти? 60 сантиметрів на 70. 60 на 70, копаєте рів, засипаєте щепу, щепа, тирсу, тирса, торф. Вона має бути перемішана ще й до того. А де це ви все робите? Завчасно. В великій бетономішалці. Ну, просто... Міксері робимо. Міксері. Так. І тоді... Розсипав. Так, тільки досить таке складно, це все майже вручну приходиться робити. Угу. Бо ну, лінія не така вже і велика, щоб її засипати. Я зрозумів. Як тоді, що приміняєте, от, наприклад, висадили ви, є так. Капельний полив, далі обробляєте щось, що там, гусінь, жучки, черв'ячки. Ми були біля насосної станції, там ага. Стоїть система фертигації. Ну, це добавка мікродобрив. Да, це, хто не знає, хто не знає, то це для того, щоб не в каплю, або в каплю, або в полив. Ми робили випуски, і у мене на підприємстві можна підключати і давати мікродобрива, там якісь препарати, каси, дивлячись, яка культура. А так ходить тут оприску, чи оприскує, коли якісь нюанси виходять. Гусінь, да. Оприскувач ходить, оприскує. Так само ми ще в період плодоношення тут виставляємо, у нас джмелі є, щоб запилювати їх. У нас джмелені сім'ї є. Бджоли? Джмелі. Джмелі? Джмелі, вони два рази ефективніші, ніж бджоли. Ага. Вони можуть туман працювати, можуть дощ працювати. І вони в два рази продуктивніші. А мед вони носять? Ні, нічого. Вирізиш, то я такий дурний вопрос задав. Так, це ми цих джмелів з Києва везли в машині. З керівником їхали. А їх багато треба? Ну так, да, це одна джмелена сім'я, не знаю. Ну, тут у нас десь їх штук 200 на перших 10 гектарах. І це в чому вони? В коробочці? Так, такі коробочки. І ми везли їх в автомобілі, кришкою прикрили. Парою воно відкрилося. Ми їдемо, ми такі джмелі почали по машині літати. Вони кусаються? Ні, джмелі не кусаються. Ні? Ну, неприємно, коли такі літають. То шершені. Так. Джміль це... Зараз же ми її... Маленька бджола, але товста така. Маленька жирна бджола. Відгодована, як свинна відгодіє. Що хотів би я задати, я думаю, всіх цікавить. От скільки днів вегетації, так сказати, коли після зими потрібно розпочинати активно роботи на цьому полі і коли пора збирати урожай? В який період? Виходить, що тут робота ніколи не зупиняється. От люди, як зимой? Тільки, ну, крім зими там виходить, там все одно тут треба буде їх обрізати, прибирати, дивитися, нюанси складати і так далі. А от таке активне плодоношення, у нас тут на полі знаходиться біля 17 різних сортів. І ми розтягнули їхній період плодоношення майже 2 місяці. Тобто у нас є супер ранні і супер пізні. Ну, це сорта. Щоб на ринок тоді. Так. Щоб максимально забезпечити всіх продукцію, щоб не одночасно скинути все на ринок і демпінгувати тим самим, самим собі зробити ущерб. Коли розпочинаєте збір урожаю? Якщо не помиляюся, в районі там 1 липня.
і завершуєте останній? В кінці серпня. В кінці серпня. Якщо в тебе будуть, тобто практично в кінці серпня, ти вже у вересні, в тебе вже нема що продавати? Ні, немає що продавати. Тобто ти вже повністю, якщо в тебе немає морозильних камер, немає холодильних камер для зберігання переробки, ти, по суті, вже в осінь входиш, вже урожаю в тебе, він вже проданий. Нюанс в тому, що ці камери заморозки, смакові якості лухина дуже втрачає. А. Ні, я просто що запитую. Вона красиво виглядає, ну на смак це просто на 90% ягода складається з води майже. Я поняв. І просто після того, як вона вже заморожена, вже не така смачна. І я смислу зрозумів. Її поки що заморожені. У мене питання тут одразу до наших глядачів. А якого кольору лохина виглядає? Ми тут не згадували. Напишіть у коментарях, якраз після цієї минути, де ви почули запитання, якого кольору виглядає лохина. Що ви ще тут робите? Бачите? По ній? Обрізаєте як? Треба мати якісь навики чи? Да, не так просто. Так як сад? Да. Треба хоч елементарно розуміти, де що підрізати. Складні трошки технологічні процеси, враховуючи, що на гектарі 3600 рослин, то це не займе ні тиждень, ні два. 3600 при, на одному гектарі. При вашій ширині 3,6 метра. Та. Якщо люди зменшать, то у них буде більше, правильно? Я поки що не бачу, щоб люди зменшили, якщо чесно. Всі планують, чи то планують під комбайн, чи то просто їм там комфортніше, можливо, буде. Може один одного просто передивляються. Дивляться, типу, в того план такий, то ми так само посадимо. Це у нас газон чисто для зручності, щоб людям зручно було щоб ходити, бур'ян, збирати. Бур'ян і не ходити, віз. Збирати ягоди було зручно. Щоб тут не було болото чи ще якісь там нюанси. А, коли дощ, як зараз, от, наприклад, ну так, логічно. А скажи ще таке питання. От ми сьогодні така погода, от я бачу туман, і у вас ще, то ж ваша база, так? Да, це нас. Що ви ще збираєте, то пар щось? Сушка ще працює? Так, це ми поставили в цьому році, запустили зерносушарку. Подивимося, зайдемо, пішли. Друзі, йдемо на елеватор. Там буде ще цікавіше. І судя по тому пару, там тепло. Тому ми не йдемо, а просто біжимо. Біг. Іван, доганяй! Це ми так гріємося. Як можемо, так і гріємося. Як ви ще, дивись, хотів спитати, реалізуєте? Ну, 90%... На базарі, так да. сказати? Столичний ринок. Супермаркети? 90% — це столичний ринок у нас йде. У вас є там точки, да, да. свої? Ні, не свої точки, у нас самі партнери, з якими ми працюємо, ми їм збуваємо. А ще, зважаючи, що... А 10% ми створили свою інстаграм-сторінку Орніберрі. Як? Орніберрі. Я думаю, зараз ми можемо і прорекламувати цю інстаграм-сторінку, тобто вона зараз появиться під нашою фотографією, так сказати, ось тут вона внизу, отам вона збоку, або тут зверху, ну в будь-якому випадку вона десь появиться на цьому кадрику, і відповідно підписуйтесь на інстаграм, це, кстати, дуже круте рішення. У нас там абонентські платежі на YouTube, ти можеш замовити протягом місяця, там кожні три дні приходить до голубіка, наприклад. Ви її в посилках, так? Це супер. Ми її самі поки його самі робимо розвозку. Тому, відповідно, відразу в коментарях напишіть, кому цікавить, де що. Я думаю, після випуску цього відео Коля включиться в дискусію, даватиме відповідь. І не забувайте заказувати через інстаграм. Це на сьогодні дуже популярне рішення і супер. І фермера вже знову йдуть з цим розвитком сучасних технологій. Ти замітив вообще, що в мене і картузик уже агросферовський, і курточка агросферовська, і як це називається? І кофточка теж агросферовська, і навіть маєчка агросферовська. От пізніше покажу, бо тут я ось в проводах. Ну, так що вже бачиш потрошку. Теж можна сказати, ссылка в описанні, так? Да? Елеватор починається з завальної ями. Завальна яма у нас розрахована на 55 тонн. Угу. З завальної ями пішло на норію. Норія у нас продуктивність теж 50 тонн в годину. В тебе я бачу ваги там.
Да, тобто рух машини йде, виходить, вони по кругу заїжджають на ваги. Машина заїжджає з тої сторони, поважилась під накриттям, лаборант вийшов, щупом узяв, все це діло відібрав, проїхала, підняла. В тебе на 55 тонн? Так. Скільки ви пропускаєте кукурудзи? Ну, технічні спроможності 1000 тонн можемо прийняти в добу. За добу? Да. Так, це на дві ємкості, це у нас на чисте зерно. Це воно, якщо після сушки... Подожди, на чисте? Так, да, оці дві ємкості. Ага. Це воно звідти вертається по транспортеру. Тобто у тебе сюди відгрузка? Так. Автомобіль заїхав, відкрили, вигрузилися. І так само, такі самі ємкості, ця буде над вісами, щоб ми могли... Машина стоїть на вазі. Це ось для аспірації, так? Да? Ні, це для скальпелятора. Там наверху, бачите, машина стоїть. Ага. Це БЦСК. Ну, це мусор. Так, да, грубі відходи. Мусор, можна, там качани, палки, каміння і так далі. Тобто, все, що може забити сушарку, щоб... Це перед сушкою. Так, да, це перед сушкою. Перед сушкою те, що ти цей. Наскільки в тебе тут бункера? Кожен з них має 26 тонн. 26 тонн кожен бункер. На них стоїть датчики, які показують. Наповненість? Да. Так. Там люки є. Продуктивність цього нашого транспорту 50 тонн на годину. 50 тонн, а сушка в тебе продуктивність яка? 21 тонна. Це вона розчет робиться? З 24 до 14 по кукурудзі. По кукурудзі. Да. А, ну, в принципі, правильно, якщо буде менше, елеватор, більше, тим більше можемо... будуть банки, то будеш швидше да. вигружати. Да. І цей. Так, більше ми пройдемо до сушки. Да. Пішли по ходу. І це кабеля автоматики пішли. Оце, хто не слухається, сюди закривають. Це такі тут методи. Частину тут робили самі, обладнання ще раз ще є у вас тут. Обладнання у нас українське? Карлівка, КМЗ, да, все українське КМЗ, обладнання. Да? Да. Транспорт, сушарка. Виконали вовремя, нормально? По поставці, да, все вчасно. Підрядчик, який нас збирали, це була інша компанія. Акварій Груп, класні хлопці. Жодних нюансів, швидко, якісно. А от так, в двох словах, от, наприклад, те, що ми зараз там побачимо тебе по обладнанню, скільки інвестицій потягли, якщо володієш? В загальному весь комплекс? Ну, я так зрозумів, ви, давай, щоб перелічити, завальна яма, норі, транспорт, так, давайте, да. Сушка завальна і яма, очистки. Транспорт, да? Металоконструкції, металоконструкції, фундаменти, котел, автоматика. Стоп, котел, а в тебе сушка на чому? На пілеті соняшниковій. На соняшникові, тобто на альтернативному, да. Газу нема у вас тут, так? Газу в селі немає, в радіусі 20 км немає газу. Ага. Тому ми прийняли рішення. Котел, скільки оце все потягло по фінансам? 12600. А банка якась є, немає? Ні, там? Зберігання у нас в коморах наших тільки. Ну, а якісь хопери? Банка в нас хіба оперативного зберігання на мокре зерно. Тобто, коли з поля возять, да, з поля завальні ями качаємо, да. На 425 тонн. Тобто ми тримаємо завжди мокрого зерна суточний запас. 425 да. тонн. Ага. Стільки можемо за сутки просушити, стільки у нас там знаходиться. Я зрозумів. Все решта закачуємо в різні ємкості або складаємо. Оце плюс-мінус усе обійшлося в районі 12 мільйонів 600 тисяч. Це від цієї цифри ще компенсація, да. без компенсації. Це без компенсації. Можна ще цієї суми відняти. Відняти, так? Да? Так. Я зрозумів. Я думаю, ми зараз. Ну, і ту суму не включені так само банківські кредити, проценти, бо ми деякі обладнання брали в кредит. Я зрозумів. В принципі, я так поспілкувавшись з тобою на цей період, можу сказати, що якщо у вас невелике, ну, по об'єму землі, да. і в принципі на сьогоднішній момент держава дає можливість, якщо все рівно є доступ до фінансів, да. вибрати і обладнання, і отримати компенсацію, це вже можна радує на порядок. Подивитися, що можна реально дуже суттєво зекономити. Ну, а так, як ви кредитами пользуєте, скільки вийшло відкинути компенсацію за банківські кредити? Банківські кредити, реальна ставка зараз для середнього бізнесу 15,5%. І так, ми на території бригади, там ми за забором, так сказати, побачили завальну яму, побачили норі у виконанні українського виробника, як з'ясувалося на цьому підприємстві у Миколи. І зараз ми на території бригади, де на задньому плані, бачите, як працює сушарка, коли закінчують, сьогодні у хлопців тут останній день роботи, вони вже надають послуги, це ми поки йшли, поспілкувались і отримали цю інформацію. Відповідно, зараз ви кукурудзу сушите? Да. Це вже
сушарка Брайс Бейкер КМЗ 748. Це вона на пелетах? Да. Ну, вона взагалі на газу, по ідеї. А ми її переобладнали на альтернативне паливо. Ми скільки? Почнемо 20 тонн в час, да? Почнемо з сушарки, да. 21 тонну в годину по кукурузі, ага. Якщо знімати 10% вологи. Сушарка з пилеподавленням, сушарка там на пневмостолах, повністю автоматизована. Тобто є програма, є комп'ютер, картинка сушарки, де вновлено, тільки натискаєш кнопочку, тип, засипали пілету, шнеками подається в котел. Наскільки в тебе вистачає засипати? Ну, в загальному від режиму роботи. В загальному десь тона йде 2-3 години. Тона 2-3 години. Так. Тона 2-3 години. Скільки зараз стоїть пілета? Пілета, якщо починати закуповуватися на початку сезону, це 1500 гривень. Ага. Зараз в сезон вона вже коштує 2900. Скільки за сезон ти оце використовуєш? 200 тонн пілети пішло вже. 200 тонн, так? Да? Так. Якщо брати на тонну процент, щоб було якось зрозуміліше, це воно коливати залежно від навколишнього середовища, від 3 до 5 кілограм на 1 тонну процент. Пілети? Так. Від 3 до 5 кілограм. Яку пілету використовуєш? Солом'яну чи шелуху? Соняшникову тільки з самої сімечки, яка робиться. Бо можна роблять шелухи і роблять сімечки самої. Угу. То шелухи, в неї коефіцієнт корисної дії набагато менший, і вона дуже високу зольність має. Оскільки, коли соняшник збирають, воно з ґрунтом попадає, там, да. Пісок, то далі. І все лишається навколо котла. А солома, тирса оце? Дуже багато золи дає. Ага. Якщо можна подивитися, ми кілька разів купили неякісну пілету, то потім відкриваєш котла і у тебе стекло так. І треба тоді чистити, так? А як часто? Молотком треба чистити. Як часто це, наприклад? От ти працюєш тиждень, наприклад. Як треба часто прочищати? Ну дивіться, котла ми чистимо після кожної зміни. Ага. Капітально. Ти його зупиняєш? Так, да, зупинили, це не є проблема, там сушка не встивається. Зупинили там на півгодини його. Ага. Скоренько почистити, то що бачимо. Так що в капітальну чистку робимо раз, 2-3 тижні котла. Тобто зупинилися, а таку, що повністю капітальну чистку, це ми робили раз в місяць. Це зупинили, дали котлові охолодитися, він охолоджується сутки. Угу. Охолодили, оббили, почистили все, подивилися, що все добре працює і завелися. Принцип котла, то є камера згорання і да, тепло... подається пілета, згоряє. Вентилятори і тепло... Вентилятори допомагають, щоб згоріло. Сушка, ага. Вентилятори виганяють повітря, плюс сушка сама своїм вентилятором вверху ставить. У нас два вентилятора потужні стоять, по 18,5 кВт кожен. Вони витягують повітря гаряче попадає в циклони. Циклони розкручують повітря. Іскру, бо з котла ж летить повітря, іскра падає на дно циклонів. І гаряче повітря попадає через два рукава в середину сушки. При вході там 125 градусів температура цього агента. Скільки часу пройшло після того, як ви надумали, так сказати, реалізувати такий проект? Скільки часу? Проектні роботи, скільки зайняло? Монтаж, скільки зайняло це все виготовлення, як платили оці всі, ну, тобто, якщо ти цим володієш. Давайте почнемо спочатку. Получається, сама ідея з'явилася ще 2 роки тому, поставити сушарку. Проєктні роботи зайняли десь місяць часу. Написали проєкт, зробили всю дозвільну документацію і так далі, і так далі. Тендерували, вибирали когось ще? Вибирали, хтось... зробили список. Я оскільки по освіті юрист не сильно розбирався, що таке сушарка, поки в гуглі не подивився, як вона виглядає. Загуглили, 20 компаній відібрали, знайомих обзвонив всіх, які є, в інтернеті, виставки, зібрали 20 компаній, відкинули з них зразу 10 точно, які не підходять. Потім почали збирати комерційні пропозиції, зустрічатися, їздити по їхніх об'єктах. Розглядали об'єктивно, якщо цікаво перенос, КМЗ, Лубнимаш, Торнум, Ріела, Сукаб, Деметра. Всіх? Всі, які не назвав, всіх розглядали повністю. Бонфанті дивилися. Всі цікаві, у кожного свої переваги є. В історії підприємства і в реалізації вашого проєкту безпосередньо з українським виробником, що, ну так сказати, останнє, знаєш, як ото, чого ви вибрали цих, а не інших? Чого вибрали сусідів, цих? Так, чи... Сталося спонтанно завдяки менеджеру КМЗ. Ми вже все думаємо, беремо Бонфанті. От рішили ми для себе брати сушарку Бонфанті, 40 днів чекати. КМЗ ми відмовилися спочатку через те, що там то не 45-50 днів очікувати. Угу. Дзвонить мій менеджер КМЗ, каже, у нас тут клієнт, каже, що йому на цьому році не треба сушарку, давайте ми, він готовий переуступити його. Каже, завтра можете забирати. От так нам і склалося. Потім подумали, а для чого нам транспорт на когось іншого брати і банки? Якщо ми заходимо з кимось одним, для чого міняти хороше на нове? Типу, якщо ми з цим зійдемося, то зійдемося по всьому. Закупили обладнання, доставили, приїхали монтажники і почали монтувати. Монтаж кожного
сушки, силоси і транспортну, кожен з них зайняв кожен по 3 тижні. Тобто плюс-мінус це нам обійшлося десь 3-4 місяці навіть. Це 3 місяці. Ну ви в цьому році розпочали і в цьому році? Ми розпочали в минулому році. Будівельні роботи? Да. Ну, бо ви їх не спіша робили? Ми в минулому році, у нас в минулому році вже все стояло готове. Все, крім автоматики, об'єктивно, і котла. Але дивимося, погода хороша, кукурудза на полі суха. Починаємо збирати, а кукурудза, бляха, 21,5. І тоді ми трошки пожаліли, що ми не закінчили цей проєкт. Тому в цьому році вже не було варіантів, закінчили його, добили повністю і так далі. Як ми закінчили, там, виходить, завальної ями піднімає норія наша. Норія піднімає догори, з норії попадає на транспортер через скальпулятор, який очистить від грубих рештків. І зерно найдовшим транспортером йде в нас оперативний, рухається оперативний силос. Це ось звідси можна побачити. О, оперативний силос міцністю 425 тонн. Це виключно на мокре зерно. Оперативний силос або кажуть на нього ще хопер. Да. Він може бути як і перед сушаркою, так і після сушарки. Воно великий, він конусний. Покажи, люди, щоб бачили конусі. Конус для того, щоб... Зерно сипало самотеком. Да. Ось, виходить, під ним стоїть транспортер, який піднімає, передає на норію. Норія піднімає і загружає нашу сушарку. По сушарці воно посушилося. Сушиться воно завдяки нас альтернативному паливу. Ось два бункери стоять на соняшникову пілету. Отут, так? Да? Так, да, ось два бункери. Сюди, ось сюди нас стоїть, ось два шнеки. Ага. Шнеками подається в топку. Це в тебе два котли? Ні, це один котел, просто дві порції, просто такий об'єм пілети потрібен. А, об'єм, я понял. Да. Ось воно все подається прямо сюди в котел. Котел, два вентилятора, роздмухують полум'я, повітря гаряче нагрівається і подається в циклон. Ось на циклон зараз... Вони комп'ютеризовані, там же датчики. Комп'ютер, все нас... Все управління цього комплексу і котла знаходиться ось ззаді вас в операторській. Тут може рознести 1000 градусів температура. Тисячу, а воздух іде 120, 125, так? 125, тисячу в котлі, воздух 125, ну, в принципі, як і на газу. Воно у нас підмішується, виходить. Ось у нас отвір є, в якому замішується холодне повітря. А тобто в циклоні вже 400 градусів. А забирає звідси холодне, так? Ні, забирає отут холодне. Бачите, на цьому перешийку там холодне повітря хапається зверху. А, там відкрито, так? Так. І виходить, воно вміщається один до одного. Оце тут... десь тут 400. Так, тут вже 400. Тут знову зверху взяло повітря і вже на ньому 180. Ага. А в сушку там попало, набрало ще повітря. І воно вже 125. Тобто, по суті, у нас отут виходить 1000. Отам капнуло воздуха. Так, 400. Тут стало 400, туди перейшло 100. 180. 180 і там... далі вже собі падає. Так. А оці всі моменти – це момент, коли ти настроюєш, і тоді воно, в принципі, стабільно. Ні, стабільності в альтернативному паливі трошки немає. Дуже сильно відстановкується середовище. Треба дивитися. Так. Да. І... Ми дуже багато з вулиці повітря беремо. Да. Що мішати з температурою 5 градусів і що 0 градусів – дуже велика різниця. І, виходить, нам треба орієнтуватися на температуру тут і температуру в сушці. Я зрозумів. Пневматика. Це в нас стоїть компресор, який дозволяє рухати через пневматику стола. Тобто викидає порціями. Ось ми можемо побачити, якими порціями кидається зерно. Зараз воно пусте. Зараз ми подивимося, коли воно буде в порціях. І там кидає порції. В середньому наша кожна порція. Ось. Оце, коли йде порція, порціонно викидає. Це він виходить на вигрузку, да. Сушарка? Оце вже сухе зерно. Від 180 кг кидає до 360 кг. Тобто вона порційна? Ні, порційна трошки інакший принцип. Я зрозумів. Ось його покажи, дивись. Сразу після вона... сушарки, ось можна побачити. Забира. Ось рівень зерна ми бачимо, як рухається. І ось він, бачите, пішов в самоплив і піднімається на норію. Ага. Нас тут стоять... На норію, ну, це перехідні клапана? Да. У нас тут клапана для різних маршрутів стоять. Получається, у нас зерно піднімається знову по норі і по транспортеру рухається, який спускає через клапан на зава. Ось він праворуч від нас. На заві що ти тут робиш? Заві. На заві? Стоїть у нас дві машини БЦС-50. Це ти відділяєш половинки? Половинки, мертві відходи, грязні відходи. Ага. І сортується. Мертві відходи, грязні відходи, чисте зерно. І чисте зерно так само у нас йде ось самоплив. І самоплив рухається знову на норію. Ага. Норія знову піднімає догори
і скидає, кілька варіантів, скидає під навіс і скидає на автомобільну вигрузку. Ну це зараз вже сухе падає. Да, що да. Я вам скажу, хочу зрозуміти, що ви альтернативний вид палива, ну, вражає те, що це все вже виробляється в Україні. Класно, що ми подивилися тут, в цьому господарстві. Зараз подивимося це зерно, понюхаємо, чи воно не має запаха, тому що це все... Раніше це були проблеми, коли особливо зерно тоді мало відчувалося запах вогню, так сказати. І відповідно ти його дешевше тоді продаси, це впливало на ціну. Шли, ну, понюхаємо. Ну, кукуруза, пахне кукурузою. Так що, в принципі, палети підібрані правильно, що можу сказати. Сушарка настроєна також правильно. Ти скажи, що своє зерно ви вже посушили. Так. Це ви послуги надаєте? Да. Скільки, так. Якщо не секрет, дереш грошей за тонну? Як ринкова ціна, у нас тут 50 гривень за тонну. За тонну процент. За тонну процент, так? Да? 50 гривень. А очистка оце все теж є? Все включено. Оце просто, так, 50 гривень, так? Нема ніякої там ціни за відгрузку, за загрузку, за того, за третє, десяте. 50 гривень. І, в принципі, багато пересушили, ну, плюс-мінус. Куплено, і це при чому, що ми не ставили собі за мету в цьому році взагалі, це 1300 тонн. І так, всі не забуваємо писати коментар в межах доби, тому ми йдемо далі, а ви залишайтесь нас на каналі. Зараз ми зайдемо в операторську, сюди стороннім кіт заборонено, але так як ми із заступником директора, нам можна. Пішли. Дайте ноги. Ми в операторській. Олексій, розкажи, от що ти тут бачиш, за чим ти наблюдаєш і, ну, що тут видно? Тут ми бачимо всю схему транспортерів, також норій. Перша норія, процес відбувається, завальна яма. Насипається завальну яму, і йде на скарбі. Ну це зараз відключене все. Так, воно все виключено. Все зелене, це включене. Так, це клапан. Ага. Показує, що відкритий. Так, закритий, відкритий. Зараз він на даний час йде на скальпілятор. Перша очистка, грубо. Йде на перший транспортер, попадає в нас в хопер. В хопер, так. Так. Коли в нас хопер повний, звичайно, він засвічується жовтим в нас. Тобто ми вже знаємо, що... По ходу питання, от вентилятор, він у вас із тривалим зберіганням може бути? Так. Сухе теж може тут держати? Так. Це вентилятор також виключений. Ага. Коли потрібно, ми його включаємо, вентилюємо. Це все. Ага. Тобто по схемі я також бачу, як десь аварію вибиває. Тобто, звичайно, нам вибиває цю аварію. Тут я бачу... Це сушарка? Так. Сама сушка, процес сушки. Що за цифри? Агенти вход температури в саму сушку. Ага. Це температура входящого зерна. Ага. Це сама непосередньо зона сушіння, це зона охолодження. Ага. І це на виході? Чи що це? Це, получається, яке вже через пройшло процес. Виброс вже викинулося. Турбінами, так. Вже витягує. Ага. Тобто ти тут теж бач, роблять вентилятори. Так. Ти можеш отсюди включити вигрузка, от включилось, так, засипане. В якійсь аварійній ситуації, що десь загоріло щось, тобто, звичайно, ми примусово відкриваємо, тобто екстрено загружаємо. Тобто, другими словами, все те, що Олексій розказав, це покажи вправо. Можна управляти задвижками на шкафу ручними, а можна управляти через комп'ютер. Оце все називається візуалізація або автоматизація, тільки вже через комп'ютер, через монітор. Це дуже класно для оператора. Це, відповідно, так сказати, требує більш відповідального ставлення до роботи ж оцього оператора, який контролює весь цей процес. І йому простіше, йому легше, відповідно, продуктивніше. Так, за операторською ще хотів сказати. Да, ми її бачите, типу, коли ставити. Дуже важливий нюанс, щоб з операторської максимальний обзор був. Чи він своє операторське бачив? Силоса, сушку, котла.
транспортери, чи ніде щось не впало, чи ніде нічого не димить. Ось ми спеціальну підготовку зробили так, щоб місцевого вікна в нього максимальний обзор, який міг тут бути. І так само в нього ж, бачите, передню частину майже повністю з вікон складається. Ага. Плюс, ще дуже не менш важливо, що він так само близько йому було кудись підбігти. Котел 10 метрів, сушка 10 метрів, все це в радіусі його. Ну це при альтернативному, бо тут треба чітко контролювати датчики і воздух. Так, да, ну і плюс він бачить завжди, що там зерно нормально сипеться, прибіг, взяв пробу. А ви і сутками сушите, так? Да? Так, да, 24 на годину. Раз ми тут стоїмо біля басейна, ви використовуєте полив. Який це полив? Капельний? Це капельний полив, це полив для садка, ага, для лохини, і полив, який використовує на овочі. Скільки гектарів лохини? 32,5 гектара лохини. Садок в підсумку вже 3 роки має найпершим саджанцем. Останні саджанці в цьому році досадили. Скільки урожай отримували вже? Так, з перших 10 гектар отримали вже урожай. Від 6, ну, орієнтовно круг це 6,5 тонн. Причому розраховували там по розрахунку нашим мало бути 3-4 тонни. Я зрозумів. Якщо хто дивиться нас і займається лохиною або будь-яким іншим садом, так сказати, відповідно, напишіть в коментарях під цим відео, скільки у вас обходиться затратна частина від початку висадження саджанців і до перших оборотних коштів. От у підприємстві у Миколи це від 32 до 40 тисяч доларів, дивлячись, ну якщо перевести це, більше мільйона гривень гектар, по суті, так виходить. Тому напишіть в коментах і поспілкуємося, подискусіруємо, і Микола також може давати відповідь. Да, можуть приїжджати, подивитися. Басейн накачуєш воду? Так. Що накачувати? Скважини чи ставка? Три скважини по 150 метрів. Ого. Дають дві по 7,5 кубів, одна дає 15 кубів. Вистачає? Поки так. Да. Ну, в планах нашого керівника ще досаджувати сад Голубіків, в планах вийти басейн на 300 гектар. Басейн буде збільшувати? Безумовно, бо ну, це нам, цього басейну хватить орієнтовно від 50 до 80 гектар. Все на все. Садка, да. Коля, скажи, оборотність з гектара плюс-мінус, коли вже лохина дає урожай? Урожай, ну дивіться, якщо вийти взяти середню ціну за сезон, це да, орієнтовно 180 гривень, як в цьому році нас повинні. Це середню ти береш? Так, вона це може бути от і до скільки? От ціна маєте на увазі? Ну от мінімальна яка? Мінімальна 140 гривень була, максимальна 280 за кілограм. А що такі скачки? У нас вийшло один з перших урожаїв в Україні голубіки. Якщо в деяких хазяйствах примерзла, опадів було достатньо, ще якісь у вас він був, скачок великий. 280 гривень – це оптова ціна, про які ми продавали в Києві. Холодильників у вас немає? Моментально розкуповують. Все а є смисл ставити холодильник? Смисл є, буде, просто це тільки перші 10 гектарів плодоносили. Ну ви плануєте, так? Да? Да. Тобто, в принципі, якщо… Фасування, холодильник, заморозка. Якщо ти говориш, середня ціна там 180 плюс-мінус, ну хай 180 урожай, ви планували отримати 3, так, отримали 6. Так. Тобто якщо ми беремо 180 на 3, це, грубо говоря, 540 тисяч, так, якщо ми 180 на 6, то це, по суті, більше 40 мільйона. Тобто, грубо говоря, від 500 до мільйона. Це тільки ще не в повну плодоношення вийшов урожай. Це, ну вам, я так, так зрозумів, повезло. Буде мати там 10-15, ну в перспективі має виходити на 15 тонн. З гектара? Так. Орієнтовно плануємо так, по самих песимістичних 10 тонн з гектара, то тут це виходить 1 800 000. 1 800 000 з гектара, так. Да. Культура, потенціал великий, в Україні переробки її немає. Тобто це зараз там… Вона вся йде куди? В супермаркети, ринки, вся… Ну, тобто люди розбирають, да, просто, так? Просто свіжу ягоду. Скажи ще, поки що ми біля басейну, риба плаває, не плаває? Плаває, ну щось це запускали? Хобі, да, хобі, стерлять, охранники, коробчики, да. Щоб охранникам да спати не хотілося. Так, ловлять рибу, поки що над цим не думали, бо перепади води деколи бувають, щоб рибі додатковий стрес не створювати. Ну і… Басейн викопувався під низом глина, та. Борти пленка, насипалися, всюди отут бордюрчик, да? Так. Всюди плівка, це обгородили для того, щоб тварини якісь випадково не забігли. Ні, ну і тварини, і це по техніці безпеки необхідно. Так. Так, я ось хотів, бачиш, я не знаю, звісно, чи підійде, бо те, що ми спілкувалися, я ж не знав, який ти в габарітах, дивись, агросфера. Оп,
Елька, я думаю, підійде, так що поміряєш вдома. А тепліше нема? Ну, поки немає, ніхто не думав, що у вас тут так холодно. Так що поміряєш, напишеш все добре. В коментарях. Все. Все, дякую. Дякую, що так спонтанно нас прийняв. В принципі, ми не могли приїхати трошки раніше, тому що і самі ж теж, ну, і в полях, і корови, свині, тому було дуже приємно. Ще раз тобі дякую, тобі удачі, вашому підприємству процвітання. Ми їдемо далі. Це була СФГ Юлія, це був Микола, не Монашок, Микола Монашок в Америці, але все, дякую. Його тьоска. Підписуємося на наш канал, ставимо нам лайки, підписуємося на його інстаграм, тут внизу буде ссылка в описі, і не забуваємо, що по інстаграму можна купити лохину. Це супер. Все, все. Заїжджайте в гості. Пока. Пока. Час знімали? Да. Я тобі, ну, про випуск я розкривати секретів не буду, согласен, але согласен. Так прорекламіруємо дуже класний ресторан тут. А, тут є магазин. І так що заїжджайте. До тому що тут, да, до мого кума. Отак. От